Доброго дня! В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. 9 військовослужбовців з Хмельниччини загинули під час оборони Донецького аеропорту. 22 січня 2015 року минає річниця оборони Литовища, яка тривала 242 дні. З 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року і закінчилася після повної руйнації старого та нового терміналів аеропорту. 16 січня Україна відзначила День пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких назвали кіборгами за їх стійкість і незламність. Під час оборони Донецького аеропорту загинули понад 200 українських захисників, поранено понад 500. Багатьох відзначено державними нагородами, деяких посмертно. Серед загиблих – військовослужбовці з Хмельницької області. Хмельничанин Дмитро Івах, Василь Григорів, Іван Зубков з Дерижнянського району, кам'янчани Валерій Лізвінський, Руслан Конишенко та Віталій Ремішевський, Володимир Марковський зі Славутчини, Руслан Присяжнюк з Литичівського району, Ігор Білик зі Старокостянтинова. Батьки загиблих на Донецькому литовищі кіборгів з Хмельниччини сьогодні перебувають в Києві на запрошення Міністерства оборони України, розповів начальник прес-служби обласного комісаріату капітан Збройних сил України Олександр Севастьянов, який супроводжує батьків. За його словами, на території Міністерства оборони триває акція «Дзвони пам'яті», під час якої згадують загиблих захисників України. З його слів, саме цього дня, 5 років тому, старший лейтенант, Герой України Іван Зубков загинув під завалами аеропорту. Сьогодні у місті Києві відбувається акція, в принципі, це акція щоденна, що називається «Дзвони пам'яті». Значить, на території Міністерства оборони там є дзвін, і щоденно, значить, дзвонить цей дзвін, військовослужбовці роблять постріли вгору, значить, і відзначають пам'ять, зачитують прізвища, відзначають пам'ять людей, які загибли в цей день. От сьогодні, значить, на цю акцію приїхали, зокрема, батьки загиблих в Хмельницькій області. Значить, таких військовослужбовців, як Марковський, Конашенко, Лозвінський і Зубков. От. Ну, зокрема, треба нагадати, що старший лейтенант Зубков, Герой України, саме сьогодні, 20 січня, рівно 5 років тому, 2015 році, значить, він загинув під завалом Донецького аеропорту. От. Значить, сьогодні в церемонії брали участь і президент України Зеленський, і міністр оборони Андрій Загороднюк, і інші посадові особи. От. Після цього була зустріч з батьками, значить, міністр оборони зустрівся з батьками, значить, вручив пам'ятні знаки їм і вислухав їх якісь там побажання, прохання, ну і так далі. Да, наразі, значить, ще на сьогоднішній день заплановані поїздка до стіни пам'яті біля Михайлівського собору, а також сьогодні ще має бути презентовано книгу пам'яті. Міністерство оборони, значить, створило книгу пам'яті цих загиблих. Транспорт надала обласна державна адміністрація Хмельницька. Тридцять перший фестиваль «Зимові візерунки», присвячений 101-й річниці Соборності України та пам'яті колишнього керівника ансамблю «Подолянчик» Юрія Гурєєва, розпочнеться сьогодні в 17-й в Хмельницькому обласному палаці творчості дітей та юнацтва. Хореограф народного художнього колективу ансамблю танцю «Подолянчик» Лариса Гурєєва розповіла, цього року у фестивалі, крім «Подолянчика», візьмуть участь зразковий художній колектив «Усмішка» Донецького палацу дітей та юнацтва міста Білозерське та зразковий аматорський театр танцю «Барви» Полтавської першої музичної школи імені Платона Майбороди. Зі слів Лариси Гурєєвої, завтра о 13-й відбудеться концерт «Дружби», післязавтра о півдні – концерт «День злуки» – це «Братерства день» та закриття фесту. Нову пісню про Хмельницький презентували на офіційному закритті Різдвяного ярмарку в обласному центрі. Музичну композицію «Ми над Богом» представив гурт «Станза» з дитячим хором школи мистецтв «Райдуга». Як відбулося офіційне закриття Різдвяного ярмарку в Хмельницькому, дивіться далі в сюжеті. Ми над Богом, ми, назавжди твої, доньки та сини.
Зараз дитячий хор школи мистецтв «Райда» востаннє репетує виконання пісні «Мій над Богом» перед виходом на сцену. Учасниця колективу Анна Головчук каже, перше співатиме на сцені з рок-музикантами. Це наш перший досвід. Нам випала дуже велика честь виступити з таким гуртом, як «Станза». Фронтмен гурту «Станза» Андрій Жубар розповідає, на сцені Хмельницькому виступати найприємніше. Будемо дарувати настрій нашим хмельничанам, незалежно від того, що з одної сторони сьогодні і така сумна трошки подія – це закриття Різдвяної ялинки, але нам дуже приємно зустрітися з нашими земляками і подарувати їм такий заряд драйву, позитиву. І разом зараз з дітками з нашого хору, міського хору «Райдуга». Андрій Жива додає, цього разу виконує свої пісні у незвичному для гурту стилі. Ми вже вдруге виступаємо в такому зменшеному складі, тому що сьогодні ми співаємо не звичайні для себе версії своїх пісень, а танцювальні ремікси на них. Різдвяний ярмарок працюватиме ще тиждень після офіційного закриття, каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромазяков. Ми надіємося, що можливо ще десь піде трошечки сніг, і оця вся краса разом зі снігом вона виглядає набагато ефектніше. Тому, в принципі, сьогодні ми робимо таке офіційне закриття, демонтуємо сцену вже завтра, але ярмарок ще тиждень буде працювати. Артем Ромасяков додає, у 2020 році запланували проведення більшої кількості культурних заходів. Ми будемо робити і багато, скажімо, таких загальних заходів в середмісті, і кожен зможе долучитися. Ну і потім вже буде джазовий фестиваль. Ну і звичайно підтримуємо ті заходи і ті фестивалі, які і минулі роки підтримували. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницькі тхеквондисти Софія Сікорська і Анна Калугіна стали чемпіонками відкритого Кубку Литви з тхеквондо ВТ в Вільнюсі. Їхній наставник, заслужений тренер України Сергій Пісоцький розповідає, крім того, хмельничани Тимур Дичаківський і Володимир Мак здобули дві бронзові нагороди. За словами тренера, це перші здобутки хмельницьких тхеквондистів у 2020 році на міжнародних змаганнях. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 17 годині.